Ви мене вислухали спочатку, а потім і вас. Будь ласка, виключіть камеру. Спочатку ви мене вислухаєте, а потім буду вислухати вас. Я підготував позов до суду, і суд був поданий до керівника прокуратури. Ваш керівник прокуратури не з'явився, хоча ми минулого тижня були у вас на прийомі і повідомили. Сьогодні ми вам принесли повістку про обов'язкову присутність у суді. Давай, повістку, будь ласка, отримайте. Отримайте, розпишіться. У нас під відео є, що ми її здали. І не явитесь. Не хватало, щоб дівчинка-секретар мені розказувала, як мені треба робити. Являйтеся в суд. Будете ви прокурором, буду я вам пред'являти. Я приїхав з іншого міста, потратив гроші. Почекайте. Добрий день. Я слушаю. Я Руденко Анатолій Петрович, представник Ніколенка Романа Едуардовича. Прокуратура протиправно приймала дії щодо нього, і ми подали зараз позов до суду Голосіївського. Минулого тижня я був тут і особисто вручав вашому працівнику, що сьогодні буде засідання, повістку, повідомлення. Сьогодні ви не з'явилися, зірвали засідання. Хто не з'явився? Держава в особі прокурора, прокуратури, Російської прокуратури. Прокурор не з'явився до суду? Так, да, не було сьогодні прокурора. Ми принесли повістку на 9 за рішенням суду. Так ви скажете, що це іменно... Фамілія. Ну це він. Я фамілія. Ти читаєш? Ясно. Ясно, ви, так? Да? Так. Ось ви були учасником процесу. Я готував цей процес. 3 200 000 ми просимо держави стягнути за вашу бездіяльність як прокурора, так? Угу. Значить, ви не з'явилися. Зараз ми хочемо, щоб ви розписалися особисто під відеозапис. І наступного числа я приїду, потрачу гроші. Будь ласка, з'явіться в суд. Або є процедура, де ви можете представника назначити. Ні, Борис. Ні, нема болить. Ну так, попереджу, реєструйте. Все, бос контролює. Ви будете нас сьогодні наступного разу? Я складу, ви що ви приймаєте? Це ж мої права. Він може... Які права? Він що, від... Не знімайте. Я зареєстрував. Це мій екземпляр? Ви мені зареєструйте, поставте входящий. Хто вроде, що знімати? Ви хто? Ви хто? Представте, будь ласка. А ви хто представте? Я? Преса. Я вас писав. Преса, моє посвідчення. Ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Ідемте в кабінет, покажемо. Так. Да. Візьміть, будь ласка, посвідчення. Згідно закону, стаття 25 гарантії журналістської діяльності та засобів масової інформації, журналісту дозволено проводити фото-відеофіксацію в державних установах. Я не прийшов у ваше особисте помешкання, а прийшов в державну установу. І ви, як посадова особа, не маєте права забороняти мені проводити фото-відеофіксацію. Я вам щось забороняв? Ні, ну ви якби хто вам розрішив, мені не потрібно згідно закону. Ми мені не прийшли, не представились, не сказали, що ви журналіст, не повідомили мене як керівника про те, що ви тут збираєтеся що знімати. Я до вас підійшов, задав питання. Хто ви такі, хто вам надав дозвіл? Ви мені сказали, що журналіст. Ну, якби мені дозволено закон. Не забороняв вам. Да, будь ласка. Пане Єс,
значить, ви забуваєте, що час міняєтесь. Ваш час безпреділу пройшов. Якого безпреділу? Прокурорського. В чому мій безпреділ особисто? Чого ви не прийшли сьогодні в суд? Я не мав навіть будь-яку інформацію, що мене хтось... Це ви так організували роботу. Послухайте, будь ласка, у вас є якісь... На даний час дані про те, що я був повідомлений да, про необхідність моєї особистої моєї участі в суді, да. Я сам таке засідання прогнозував. Да. Ваша секретар, ми суд надали, ваша секретар приймала у мене особисто. Я особисто, у вас є докази, що я особисто був ознайомлений з необхідністю явки. Ну я ж вас повідомив. Чекайте, я готував позов. Я в даний час посадова особа органу прокуратури. Ви представляєте державу. Я в даний час, ще раз кажу, посадова особа органу прокуратури виконує свої обов'язки відповідно до закону. Да. Я ще раз кажу, ви мене викликаєте, я не знаю, по зв'язку з чим, для чого, починаєте мене в чому звинувачувати. Я вам зараз надати будь-якої відповіді не можу, тому що я не володію будь-яку інформацію про те, що ви мені кажете. Ну вам вже суд повістку пересилав на одну мені особисто, чи на орган прокуратури, послухайте, є різниця, є я особистість. Є я як керівник органу прокуратури і є прокуратура як юридична особа. От кого ви викликали до суду? Дивіться, я завжди пишу ці позови. Я знаю, як їх пишу. Я відповідача роблю державу в особі прокуратури, в особі керівника прокуратури голосівської. Це от так, як положено. У мене є закон, де структуру прокуратури сама прокуратура визначає, її представляє внесений на сайт керівник. Я подивився на сайті, хто ви керівник, і я вас поставив відповідачем. Ви представляєте державу. Так, право. Значить, і я зацікавлений, щоб це питання вирішити. Тому що я виграю процеси в Європейському суді. Я хочу їх вигравати в районних судах, щоб не доводити до Європейського суду. В свій час ви не вчинили нічого, що Ніколенко. Було несправедливо порушено кримінальне провадження. Він провів 8 місяців у психушці, я його вихватив звідти. Так? Я покажу вам, наприклад, ось цього прокуратура міста Києва направляє. Скажіть, будь ласка, для чого ви записали? Ну, щоб знати, хто в приміщенні державної установи. Ну, я вам показав посвідчення. А я не маю права записати? Ну, ви ж для чого ви це переписуєте? Для того, щоб я знав, хто провів відеозвіт. Я не знаю, що зараз буде відбувати. Ну, я пред'явив посвідчення. Так. Цього достатньо. А ваше посвідчення можна глянути? Там можна, звичайно. Що такого не було в мене, це перший раз. Я з Артем Олександрович. Я в прокуратурі. Дякую. Здравствуйте, я в прокуратурі. Я в прокуратурі в Києві. Ось дивіться, я отримав такий листа, ще як я його витягував з психушок. Дивіться. Це прокуратура ще писала, так? Я витягнув його. Закриті кримінальні провадження. Це рішення суду. Да, закрите кримінальні. Значить, закон зобов'язує прокурора пояснити йому при закритті його права на стягнення шкоди завдано. Ви не зробили цього прокуратура. Так? Керуєте? Це ви так вважаєте. Я зараз слухаю. Не зробив. Ось дивіться, рішення закрите. Почитайте, що ваш прокурор тут начудив. Рішення закрите. Закрите. Ви не пояснили людей. Я подав до суду. Я особисто не пояснив. Прокуратура, ви не зачекайте. Ну, зачекайте. Є прокуратура, як державна найдіть, хто, як його звуть? Апарин, ось його чи... Апарин, возьміть його, звільніть, порушуйте проти нього кримінальне провадження, і я до вас претензію. Перше, я не маю повноважень його приймати на роботу в розвинку. А рапорт маєте? Друге, будь-які повноваження у кримінальному провадженні, ви, якщо ви правник, повинні розуміти. Я не про право захисник. Я виграю європейські суди. Я не заперечую, будь ласка. Ну, завдяки я не знаю. Вам я не знаю, гроші отримую. Ви можете мене послухати, я ж вас вислухаю. Дивіться, всі повноваження прокурора, згідно закону про прокуратуру і згідно кримінального процесуального кодексу України в даному провадженні, здійснював конкретний прокурор даної прокуратури. Не я, а конкретний представник прокуратури. Так. Третє. Якщо у вас є якісь претензії до органів прокуратури, є порядок їх вирішення. Так. Я подав. Так. Прокуратури, я подав в суд, так.
ні прокуратура вищого рівня до вас не застосувала, ні ви не з'являєте. Я, перше, не маю повноважень вживати якісь заходи дисциплінарного впливу. Сьогодні ви повинні були з'явитися до суду. Ну ви ж не з'явили. Я потратив гроші, приїхав. Перше від вас почув. А чого у вас стоїть роботник? Чого ви не звільняєте? Хто вам не сказав? Послухайте, якщо відповідач стоїть орган прокуратури. Я ще раз кажу, я назвав ваше конкретне ім'я відповідача. Я завжди називаю конкретне ім'я. Я вам ще раз кажу. Є порядок повідомлення учасників будь-якого процесу про необхідність явки до суду. Я знаю. Відповідно до даного порядку, мене особисто про це ніхто не повідомив. А давайте зайдемо до вашого співробітника, як його прізвище. Ні, зачекайте. Ми кажемо про співробітника чи про мене? Я не знаю. Можливо, він вам не повідомив? Почекайте. Зачекайте. Дивіться, почекайте. Дивіться, ми подали позов, коли останнє засідання було? 2.06. 2.06. Є період. Суд вам направив сюди повістку. І направив уточнену позовну заяву. Особисто вам. Чому ви не отримали? Значить, секретар. Раз. Далі, секретар, оця секретар, лічно від мене зареєструвала заяву, де я вас особисто повідомляв. Ми її надали до суду. Є а ви кажете, який порядок? Слухайте, є порядок для повідомлення, встановлений законом. Так, мене повинен повідомити про це суд. Суд вас повідомляв. Не ви. Суд повідомляв. Не ви. Суд повинен повідомити мене про це суд. Суд повідомляв. Слухайте. Ну я ще раз говорю. Все, так, не спорю. Для чого ми будемо зараз причатися? Я сюди якщо запропонував. Слухайте, є винести окрему ухвалу до вас за неповагу до суду, вас особисто за неповагу ваше до право. Суду. Суд прийме рішення. І наступного разу я вас прошу особисто прийти в суд, віддаючи до речі. Значить, особисто. І пояснити суду, чому була сьогодні зірвана засідання, так? Значить, поясните, возьмете пояснення від своїх співробітників, ну це ваше право подати докази надати, так? Але я виставив позов до держави 3 200 000. Аргументував. Це ваше аргументував, право. Так? Можливо, значить, великі гроші. Да. І держава їх заплатить. Так, а для чого робити, коли прокуратура могла не доводити до цього? Дивіться ще раз. Я вам ще раз поясню. Якщо вас цікаво, чому хтось не прибув до суду? Або чому наступного разу хтось прибуде або не прибуде до суду, це одне. Якщо вас цікаво, чому держава в даному випадку нічого не зробила, або чомусь щось не таке зробила, це інше питання. Треба розрізняти дані дві ситуації. Якщо вас цікавить, чи прийде хтось, або, наприклад, я, або щось інше до суду, я вам зараз відповідь не надам. Я побачу 9 числа. Зрозуміло? Давайте носимо постійно крапку. Я вам на даний час відповіді не надам. Я знаю. Я не знаю, яка ситуація, я не знаю, що це за справа, мені потрібно вивчити і визначитися. Якщо я буду приймати участь, я прийму. Можливо, не я. Я не знаю. А чому зараз ви вам повістку вручили, ви знову кажете, що не я, не я? Слухайте. Чому ви її не прийняли? Ви мені повісток вручили особисто. За рішенням ви мені принесли повістку. За рішенням я її бачив, я її зареєстрував. Да. І вона зафіксована. Так, безумовно. Я її побачив, я її зареєстрував у порядку встановленого закону. Я буду приймати особисто те, що адресоване мені як фізичній особі. Я добився те, що якщо ви сьогодні. Так. Вже так. Ніхто не скаже, що ви не знали. Ніхто не скаже. Мені треба було зробити це місяць назад, отак само. Так. Сьогодні ви були в суді і не з'явилися. Чи буду я в суді, чи ні, я вам зараз відповідь не надам. Так. Ото я жалію, що минулий раз я не зробив скандала. Вам, а зробив тому співробітнику, як його зробив? Цей співробітник, це секретар. Та не вона цей, не а другий інший. Так він же то я подавав сам. Так, да, ну я йому повідомив про цей суд. В смислі, він мені ще пожав руку, що ти нікого нічого не дінеш. Я парень билий буде. Да. І гнобили вас, і гнобить будемо. А я кажу, що время кончило. Тепер тільки дачі прокурорів не хає і не лає, так? Ну що ж я зробив? Я ж кажу, якщо є претензії до органу прокуратури, ми все розглянемо. У нас велика до прокуратури взагалі і до всіх. Пане прокурор, дозволите запитання? Стосовно слідчого і прокурору, є рішення суду, що вина Ніколенко Романа не доведена. Чи понесуть слідчі і прокурор, які участвували в справі, кримінальній справі, чи понесуть вони відповідальність згідно 372 статті відносно завідомо незаконне кримінальне переслідування? Питання, дивіться, ще раз пояснюю, і вам пояснюю, і вам пояснюю. Питання щодо дисциплінарної відповідальності. Я сказав до кримінальної. Я спочатку почну і чим закінчу. З приводу дисциплінарної відповідальності слідчого. Я не маю ніяких повноважень з приводу притягнення
до відповідальності дисциплінарного слідчого. А в нас в реєстрі так само немає повноважень з приводу притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників даної прокуратури, крім державних службовців. Прокурорів я не маю компетенції прийняти до відповідальності. Є для цього органи вищого рівня. З приводу кримінальної відповідальності, для того, щоб притягнути особу до кримінальної відповідальності, необхідно зареєструвати, розслідувати, довести вину особи. Ви отримали це зараз. Може зробити 4 вашу прокуратуру зареєстровано, жодних дій не вчинено. Відповідно до КПК України, провадження відносно працівників правоохоронних органів, як слідчого, так і прокурора, повинен розслідувати в даний час не створений орган Державного бюро розслідування. До цього часу це розслідують слідчі органів прокуратури. У мене в прокуратурі жодного слідчого немає. Так вносити і передавати? Я не можу. Вносити ви маєте право? Я так розумію. Я тільки що почув, що вам і така заява вже подана. Так воно вже ми до суду пробуємо сказати, його грабують. Убивають? Зачекайте, але ж мені самі сказали, що кримінальне провадження вже зареєстровано. Ні, з Генеральної прокуратури я подавав 4 заяви, так, які передавалися в Київську прокуратуру, з Київської до вас. Знову ці заяви були розписані на Апаріна, який приймав злочин і закрив мене незаконною протримою. Він їх списав і все. Що це таке? Ну, ви маєте повноваження оскаржити будь-які рішення будь-якої особи до суду. Да, суд, тому що ваша особа не вручила суд мені постанову, а парень не вручив мені постанову про закриття або відмову провадження. Суд мене не приймає заяви. Ну, все покаже, відмова у прийнятті оскарження того, що ніхто не дає ніяких документів. Його піймали вночі, забрали речі. До утра виясняли. Він каже, він больний псих. Так а що, психа больного можна грабити і вбивати? Хоча ми доказуємо зараз друге. Про що ми кажемо? Зачекайте, піймав. Ми кажемо зараз про відповідальність слідчого та прокурора. Да. Це незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. Про не відкриття кримінальних проваджень відносно його. Його граблять. Я вам зараз будь-яких відповідей на це питання надати не можу. Мені потрібно, ви розумієте, кожна моя відповідь, ви від мене хочете зараз почути. Що ви будете знати? Ну, його заперли в цю рік назад. Я його витягнув вже з третього бюро. Вже закрита справа. Можливо. Нічого ж не зроблено. Час іде. Ви повинні невідкладно робити. Ви сюди до нас, прокуратуру, подавали заяву про початок кримінального провадження за фактом незаконного притягнення до кримінальної відповідальності. Я подав. Ви відповідь отримали. Ну, це інше питання. Ну, це потрібно з'ясовувати. Ну, прокурор мене відмовляється. Що ви зараз приймати? Від мене хочете, щоб я вам прямо зараз тут якісь рішення приймав? Я на це не повноважений. Жодні рішення в ході спілкування не приймалися. Ні, ну це зрозуміло, що вам потрібно з'ясувати. Да. Там. А ви хочете від мене якісь конкретні відповіді, які не мають роз'яснювального характеру, а конкретні рішення з приводу якихось скарг, якихось рішень. Будь ласка, письмово звертайтеся. Хорошо, скажіть, будь ласка, я вже звертався. Ну тільки що я вам сказав, я звертався. А що по цій заяві ми будемо? Я не знаю. А хто должен це знати? Я вам щиро скажу. Мені надходить сюди, не тільки ваша скарга. Прокурат, з приводу того, як розглянута ваша скарга, або ще чогось, я прямо зараз не можу надати відповідь. Хорошо, коли ви можете надати? Ні. Зверніться, будь ласка, письмово. Знову? Я письмово надам вам відповідь. Хорошо. Будь ласка. Угу. Якщо відповідь я хочете, щоб я вам особисто надав, да, я вас прийму заяву особисто і надам відповідь за власним підписом. Будь ласка. Я хотів, якби це конструктивна розмова. Я поважаю ваше бажання. Сума велика, 3200. Аргументація повинна бути не ліва якась дівчинка, яка не знає. Уже ви приймете, ви вже відповідаєте. Я вам ще раз кажу. Я поважаю ваше бажання. Якщо ви визнаєте, це буде з приводу участі прокурора згідно закону. Да. Якщо ви визнаєте позов, ми проведемо на протязі 10 хвилин, це буде для мене прецедент. Я прийму всі рішення згідно закону. Добре, дякую. Дякую, до побачення. До побачення.